спілкування з ними буде не глибинне, але все рівно аналізують, хто в них поставлений керівник, які йому поставлені завдання, і по аналізу тої роботи, яка трохи була недороблена, бачу, що перспектива є того, що підприємство буде працювати і по збільшенню об'ємів роботи, та яка покладається на дане підприємство. Проводиться аналіз технічних міроприємств, які повинні зробитись по підприємству, організаційних міроприємств, а відповідно до цього треба буде не то, що зменшення кількості працівників, які там раніше було заявлено, що буде скорочення, такого не може бути. Наоборот, на сьогодні працює комісія, яка буде вводити новий об'єкт автомобілерозвантажувач. Раніше тут все це виконувалося вручну, сьогодні планується, що це буде механізовано, і для його обслуговування на броші будуть залучені додаткові працівники. Відповідно, підприємство довгий час не виконувало свої суттєві об'єми робот, які вони можуть зробити технічно. На сьогодні заходять суда на погрузку, щоденно збільшується об'єм вивантажених вагонів, коли по технічних паспортах підприємства можливість 48 вагонів за добу. Наприклад, за минулий день було вивантажено 64 вагони. І більше як 4 тисячі тонн кукурудзи надійшло на підприємство. Вчора було поставлено друге судно для відвантаження кукурудзи. І колектив самих робітників свої роботи виконують добросовісно. Вони навіть в ході цих всіх собитій свої роботи не зупиняли, вони не блокували роботу, їм за це велика дяка. І в цілому при значних роботах по збільшенню перевалки можливість буде в мене звернутися до керівництва корпорації для того, щоб стимулювати цю роботу збільшенням заробітної плати за рахунок підняття тарифних розцінок, за рахунок преміювання. Розглядується питання соціального характеру, то тут не прийшли рейдери, а тут плани, наоборот, зробити покращення роботи цього підприємства.